Вітаю, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. У Хмельницькому поки не складають протоколи за порушення правил норм карантину, які посилили від учора. Про це розповіла інспектор роти номер 4 управління патрульної поліції області Марія Брилко. За її словами, вулиці Хмельницького патрулюють правоохоронці спільно із муніципальною дружиною та Національною гвардією. На рейд вулицями міста спільно із поліцією вийшла і наша знімальна група. Подробиці далі. При виявленні порушників карантину правоохоронці проводять із жителями міста профілактичну бесіду. Ви знаєте, зараз на даний час карантин і перебування в таких місцях, якби на площі чи парки, заборонено з дітьми. Хмельничанка Віра Білуха, яка гуляла у середмісті разом із своєю подругою та дітьми, каже, не знала, що гуляти на Майдані Незалежності відтепер заборонено. Та нам буде гуляти, аби просто вийти подихати воздухом. А так для нас не принципово йде. Не можна, то значить не буде. Далі патруль пройшов у кав'ярню, яка знаходиться у центрі міста. Працівники поліції провели роз'яснювальну роботу. У зв'язку з посиленням карантину до 6 числа мають закрити бути всі кав'ярні. Продавчиня кави каже, заходити більше однієї людини не дозволяють. Продають каву лише на виніс. Працюємо в рукавичках, масках, на відстані 1,5 метра. У нас є антисептик, кожен може скористатись. Чесно, розраховувала на зарплату, а тепер мушу посидіти вдома, але я думаю, що це правильно. Лейтенант поліції Павло Ткачук каже, люди з розумінням ставляться до зауважень. Патрулюють вулиці міста з 8 ранку до 8 вечора. Більше спілкуємося з продавцями. Власників немає. Велике скупчення людей зараз в місті немає. Зараз, на даний момент, більше ще біля кав'ярень. Під час патрулювання парку імені Тараса Шевченка інспектор муніципальної дружини також фіксує кілька порушників. Будь ласка, ми б хотіли, щоб ви всіх заходів вжили і повернулися в ваші домівки. Хмельничанка Юлія каже, розуміє, що потрібно дотримуватись карантину, але дітям необхідно виходити на прогулянки. Вже нервова система здає збій, розумієте, самі розумієте. Я розумію, що це таке, яка ситуація. Я нормально відношуся, але моя дитина за останні три тижні перший раз вийшла на вулицю. За час патрулювання від 8 ранку до 12 дня зафіксували 3 порушника карантину, розповідає інспектор муніципальної дружини Микола Ткачук. Під час профілактичних бесід із хмельничанами дружинники просять дотримуватись режиму та без потреби не виходити з будинку. З поселенням люди якби адекватно відносяться до цього всього. Є такі, що не хочуть слухатись, але ми до них підходимо, якби інструктуємо їм. За порушення правил норм карантину з 6 квітня складатимуть протоколи, розповіла інспектор роти номер 4, лейтенант поліції Марія Брилко. На даний момент патрульні обмежуються профілактичними бесідами. Після 6 числа, я думаю, будуть притягатись до відповідальності відповідно до нових законів. Штраф від 17 до 34 тисяч складається протокол на розгляд суду. Суд вирішує, яку саме розмір штрафу присудити, а для посадових осіб від 34 до 170 тисяч гривень. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, відповідно до рішення оперативного штабу із надзвичайних ситуацій у Хмельницькому забороняється відвідувати дитячі та спортивні майданчики на час карантину. Перебувати у місцях відпочинку, на вулицях, в парках, скверах, міста групою більше 2 осіб. Дітям до 14 років не можна перебувати на вулиці без супроводу дорослих. Дітям 14-18 років без відома батьків чи опікунів. Також у місті посилюється патрулювання із залученням Національної гвардії України та муніципальної дружини. Повний перелік заборон ви зараз бачите на екрані. Хмельницький обласний протипухлинний центр Хмельницької обласної ради в умовах карантину працює в звичному режимі. Про це розповів його директор В'ячеслав Мороз. За його словами, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я України, під час карантину онкологічні центри належать до закладів, які надають невідкладну медичну допомогу. Як в умовах карантину працює медичний заклад, знає Тетяна Ворожцова. Жителька Славути Ольга Кирилюк перебуває на лікуванні у відділенні новоутворень грудної залози м'яких тканин та шкіри. Жінка каже, під час карантину тут відвідування заборонені. Через півчаса ручки протираються дезроствором. Це стосовно цього коридора миється по 3-4 рази. Ну, замітно все. Персонал все в масках, в рукавичках. Відвідування строго заборонено. Ніхто не приходить в палату
взагалі не проходить запрет на все таке. Тільки підходять взяти стосовно їжі, там, хто там передачу. Пацієнти, у яких верифіковано діагноз злоякісні новоутворення, вони до нас звертаються за скеруванням або лікаря сімейної медицини, або лікаря з вторинної, або лікарів з інших лікувальних установ. І ми таким пацієнтам в плановому режимі проводимо лікування. В стаціонарі проводяться виключно планові оперативні втручання. Екстрені оперативні втручання, ургентні, вони виконуються для пацієнтів, які знаходяться в межах нашого закладу. Для лікарів, пояснює завідуючий поліклінічним відділенням Валерій Попович, співпраця з сімейними лікарями зручна. Ми доводимо ті процедури, робимо ті, що не зроблено на первинній ланці. Це затрачує менше часу для хворого і більш успішніше проходить діагностика. Бажано, щоб всі лікарі переходили до цього методу, що все-таки з направленням, але з точним діагнозом і найбільшими діагностичними можливостями, що можна провести на їхньому рівні. Завідуючий відділенням новоутворень грудної залози, м'яких тканин та шкіри Ігор Дробнер каже, для онкологічних пацієнтів нічого не змінилося. Ми виконуємо всі ті вимоги, які повинні бути. Ми вимагаємо, щоб також пацієнти наші і їх родичі це виконували. Але лікування онкологічного пацієнта продовжується так, як воно повинно бути. І якщо немає показів або протипоказів, то не відкладається, а воно йде в звичайному режимі з виконанням всіх вимог карантину. А ще Ігор Дробнер пояснює, що під час карантину у центрі не надається допомога людям, у яких немає злоякісних новоутворень. Звернення до людей, які можуть почекати до завершення карантину, не приходити за консультаціями, за допомогою, не звертатися по тих питаннях, які не стосуються злоякісних пухлин. Тому що це можна відкласти вже на закінчення карантину. І тоді вони отримують то лікування, яке їм потрібно. Але зараз вони, по-перше, себе наражають на небезпеку і медичних працівників. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 10-ту годину у Хмельницькій області офіційно зареєстровано 10 хворих із COVID-19. Із них 7 перебуває у Хмельницькій інфекційній лікарні. Один хворий у Шепетівці, двоє мешканців Хмельницького лікуються амбулаторно. У пацієнтів лікарні встановлено також 3 нових підозри. Про це інформує прес-служба Хмельницької міської ради. Окрім того, на ранок в міській інфекційній лікарні перебуває 42 хворих, серед них 4 дітей. Серед хворих 16 із пневмоніями у міській лікарні, 20 в інфекційній, 6 у міській дитячій лікарні. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 10.00 3 квітня в Україні 942 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 23 летальних. Загалом 19 людей вже одужали. Повторне лабораторне дослідження не виявило вірусу в організмі. За добу було зафіксовано 138 нових випадків. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Станом на ранок 3 квітня 2020 року до центру надійшло 570 повідомлень про підозру на COVID-19. Всього з початку року надійшло 4404 підозри на нову коронавірусну інфекцію. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!